Добрий вечір. Сьогодні субота, вже 1 жовтня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Сині паспорти книжечки у минулому від сьогодні друкують та видають пластикові. Про нововведення далі у новинах. Горів онкологічний диспансер. Не по-справжньому, а за легендою навчань. Так рятувальники відпрацьовують дії у надзвичайній ситуації. Прем'єра вистави «Рукавичка» у театрі «Ляльок». Діти у захваті, а батьки вже купують квитки на нові сеанси. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Міська влада започаткувала серію зустрічей з підприємцями Миколаєва. Мета – налагодження діалогу між бізнесом та виконавчими органами міськради. Цього разу заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець спілкувався з підприємцями, які працюють в сфері торгівлі та послуг. Нещодавно Кабмін переглядав нормативні акти, які регулюють підприємницьку діяльність в Україні. Утім, перш ніж запроваджувати якісь зміни, регіонам було запропоновано обговорити та винести на загал проблеми, з якими стикаються представники малого і середнього бізнесу. Подібні вчорашні зустрічі відбуватимуться в Миколаєві до 10 листопада. І в них братимуть участь представники різних сфер підприємницької діяльності. Внести свої пропозиції, цим буде займатися на рівні Кабінету міністрів большая рабочая группа, куда наши предложения попадут, с тем, чтобы в итоге документ, который будет получаться, мы потом могли с ним работать. Опять не разводили руки, что вот нам тут написали черти что, и мы вынуждены это нарушать, иначе жить, работать просто невозможно. Заступник міського голови Юрій Степанець запропонував підприємцям висловлювати свої зауваження та пропозиції. Хотим сформировать отраслевые площадки для участия представителей бизнеса для пересмотра ряда регулятивных актов, которые регулируют наш рынок, с учетом плана мероприятий, который определен постановлением Кабинета министров Украины номер 615. Знаете, свежее постановление 23.09.2016 года. Мы ожидаем, что в город зайдет, мы получим, вернее, более 120 документов нормативного характера, которые регулируют деятельность бизнеса. Мы надеемся, что вы активно примете участие в обсуждении этих нормативных документов. Охочих відверто говорити про проблеми підприємців спочатку не було. Юрію Степанцю довелось буквально вмовляти людей висловити свої думки. У людей свої аргументи. Про негаразди говорять давно, але влади ще ніколи не дослухалися до них. Втім, цього разу представники бізнесу сподіваються, що започатковані зустрічі не стануть вкотре показовим виступом. Альберт Панченко, голова галузевої ради по роботі в стаціонарних та тимчасових спорудах, говорить, що від керівництва міста чекають в першу чергу захисту прав підприємців. А сам він порушив питання стихійної торгівлі та функціонування незаконних об'єктів торгівлі, кіосків та деяких стаціонарних магазинів. Вони не платять налоги за землю, плюс налоги і в місцевий бюджет, і в державний, що створює недобросовісну конкуренцію на рівні з тими підприємцями, які є законними налогопослушними, законопослушними налогоплательщиками. Да. І ми ж поповнюємо в першу чергу вот этот земельний налог, це йде в місцевий бюджет. Ну, а місцевий бюджет, ми знаємо, це і садики, і школи, і дороги. Попереду зустрічі з представниками інших сфер підприємницької діяльності. І результати таких громадських експертиз узагальнять та передадуть до Києва. Марія Савицька, Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на Миколаївщині стартував цікавий проект для бажаючих брати активну участь в суспільному житті. 32 учасники побували на першому занятті. Там побувала і наша знімальна група. Зацікавились проектами, беруть у ньому участь інваліди АТО, активісти, журналісти, всі, кому не байдуже до ситуації в державі. Для них читатимуть лекції з основ державного управління, допомагатимуть реалізовувати чи готувати власні проекти. Організатори обіцяють чимало цікавого. Великий блок буде присвячений тому, як знайти ресурси для своєї ідеї. Чи це грант, чи це фандрейзинг, чи це бюджет участі. І якщо ми говоримо про бюджет, то що собою являє міський бюджет, що собою являє обласний бюджет, яким чином його моніторити і яким чином можна привчати по-доброму і конструктивно владу звітувати про використання цих коштів. І організатори, і учасники ставлять конкретні цілі після закінчення проєкту.
И нам очень важно понимать структуру государственного управления и участвовать в этом управлении, жить теми идеями, которые могут нашу страну вывести совершенно на другой уровень. Потому что сейчас вот очень большая пропасть между людьми, которые принимают решения, и людьми, которым это решение нужны. И вот мы, в том числе участники АТО и волонтеры, активисты, должны стать вот тем вот связующим звеном между обществом и властью. Групу набрали, і старт виявився вдалим. Причина, чому вирішили навчатись в школі державного управління, різна. В последнее время бывал на многих тренингах. Этот мне особенно понравился тем, что очень интенсивное обучение, но при этом это совмещается с игровой формой, групповые занятия коллективные, командные. Чтобы знать, как к этому подступиться, как более эффективно и более системно решать эти текущие вопросы, изменения к лучшему нашего общества. И призваны эти курсы, скажем так, преподать нам основы этого системного подхода. Для меня это очень интересно, и я с радостью согласился на такую учебу. Олеся приїхала до Миколаєва з Луганська. Їй імпонує сьогоднішній тренер Тетяна Дурнєва, теж переселенка, але з Донецька. Враження причудові. Перше, це через те, що ми будемо сказати, колега по нещастю, яка має величезний досвід, теж Донецька, лектор перша, яка має, я ж кажу, величезний досвід у цій роботі. Мені приємно, що моя землячка в нас була першим лектором. По-друге, той досвід, який вона має в упровадженні саме соціальних проєктів, він вражає, і це дасть нам і в розвитку нашої організації великий поштовх. Навчання в школі державного управління триватиме кілька місяців. Олена Міщенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Українці від сьогодні зможуть оформити нові пластикові паспорти. Головним мотивом запровадження нових паспортів є їх захищеність від підроблення. Адже він містить електронний безконтактний носій, який неможливо змінити або скопіювати. Згідно із законом, паспорти будуть видаватися кожному громадянину України, який досягнув 14-річного віку. Особам, що не досягли 18-річного віку, паспорт оформлятиметься на 4 роки, а всім іншим – на 10 років. Обов'язкової заміни, так само як і встановлення граничних термінів дії раніше виданих документів, не передбачається. Таким чином, представники старшого покоління за бажанням зможуть невизначено довгий термін користуватися паспортами у вигляді книжечки. Однак нові паспорти старого зразка більше не видаватимуть. Пластикові паспорти міститимуть текст українською та англійською мовами. При цьому транслітерацію можна буде зберегти по раніше виданих документах. В них не робитимуться відмітки про реєстрацію шлюбу. Однак кожному із подружжя видаватимуть свідоцтво про шлюб. З метою уникнення ускладнень із підтвердженням місця реєстрації у перші місяці, разом із новим паспортом-карткою на вимогу особи видаватиметься паперовий витяг з реєстру, який не потрібно носити із собою. Він надаватиметься лише у випадках, коли необхідно підтвердити документально місце реєстрації. Усі дані про громадян, які містяться на паперових носіях, будуть поступово оцифровані та внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася презентація проєкту реконструкції дитячої художньої школи. Старе приміщення не вміщувало всіх талановитих дітей, тож на баланс школи передали ще два корпуси, які найближчим часом розпочнуть реконструювати. Як саме виглядатиме школа майбутнього, бачили наші журналісти. Робота над проєктом тривала півроку. Згідно з ним, в результаті реконструкції обидві будівлі поєднають між собою. Перший поверх залишиться, а другий перебудують під майстерні для зберігання гіпсового фонду та реквізиту. На сьогодні, ви бачите, здання знаходиться хоч і в такому використовуваному стані, але, скажімо, сьогоднішнім викликом сьогоднішнього часу, цивілізації сьогоднішньої, вони вже не дуже відповідають. Тому, по великому рахунку, я вважаю, що взагалі не мішало б їх всіх знести і построїти заново. В результаті реконструкції школа за одну зміну прийматиме до 150 учнів. Також проєкт передбачає впровадження новітніх енергозберігаючих технологій. Будівлю обладнають геліосистемою для забезпечення потреб закладу.
Когда мы построим вот эти помещения, когда мы их реконструируем, и сюда войдут дети, по европейским стандартам будут, все помещения будут созданы по европейским стандартам, у нас будет переход на альтернативный вид топлива, гелиосистема установлена, я думаю, что мы с гордостью сможем сказать, что институт воспитания талантов у нас есть. Миколаївська дитяча художня школа вперше відкрила свої двері для учнів 1972 року. Вона, як і більшість шкіл естетичного виховання в Миколаєві, розташовується не в спеціалізованому, а у пристосованому приміщенні. До того ж, останнім часом стара будівля не могла вмістити усіх учнів, тож і постало питання розширити територію. Ми намагалися організувати не просто строєння, а здання, ну, і здання міста, а, в принципі, организовать пространство для того, чтобы действительно был создан какой-то уголок в городе, который бы, ну, создавал настроение у детей, наверное, навеивал какие-то мысли. Зараз проект реконструкції проходить технічну експертизу, але судячи з відгуків викладачам художки, цей проект подобається, оскільки в ньому враховані особливості процесу, великі приміщення із розсіяним світлом, наявність майстерень і приміщень для реквізиту. Питання лише у тому, коли цей проект буде реалізований, адже на втілення його в життя знадобиться близько 14 мільйонів гривень. Міський голова Олександр Сінкевич зауважив, що на втілення проекту піде мінімум 2 роки. Кошти на реконструкцію мають виділити з міського бюджету. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на базі обласного онкологічного диспансеру, розташованому у Інгульському районі міста Миколаєва, відбулися тактико-спеціальні навчання. Метою тренувань було відпрацювання дій по гасінню пожеж у закладах охорони здоров'я та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту. В головному корпусі диспансеру може перебувати близько 350 чоловік в день та більше 200 людей в нічний час. Пожежну небезпеку об'єкту становить наявність горючих предметів та легкозаймистих речовин в приміщеннях закладу. Тому виникнення пожежі на території диспансеру може мати серйозні наслідки. Диспансер у нас є многопрофільним лікарським учрежденням, в котором большая плотность наших на маленькой территории, как бы трехэтажный корпус, в котором у нас проводились основные учения, составляет очень большую скученность народа на маленькой площади. Поэтому здесь находятся 4 больших многопрофильных, узкопрофильных отделений, которые выполняют свои функциональные обязанности. В этих отделениях тоже проводились учения, эвакуировались больные. За тактичним задумом навчань, внаслідок закорочення електропроводки в підсобному приміщенні підвалу головного корпусу виникла пожежа. Адміністрація закладу терміново вжиті всі необхідні заходи. Однак, за легендою, бажаних результатів першочергові дії не дали. На момент прибуття підрозділів оперативної рятувальної служби вогнем була охоплена вся підсобка, полум'я почало розповсюджуватись на коридор та сусідні приміщення. Площа умовної пожежі становила 24 квадратних метри. Рятувальниками проведена евакуація умовних постраждалих та хворих, які залишалися в палатах, вжито комплекс заходів з ліквідації пожежі та недопущення збільшення її площі. До участі в навчаннях залучалася техніка Миколаївського гарнізону. Всього залучалося 9 одиниць техніки, 47 чоловік особового складу. Враховуючи специфіку об'єкта, відпрацьовувалось питання евакуації важкохворих, питання гасіння пожежі, димовидалення з підвального приміщення. Також залучалася спеціальна техніка Миколаївського гарнізону. В цілому особовий склад з поставленим завданням впорався, на оцінку задовільно. Підбиваючи підсумки, заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області з реагування на надзвичайні ситуації Михайло Гриб зазначив, такі тренування дуже важливі, адже знання та навички, які отримали всі учасники, стануть вкрай необхідними у випадку виникнення подібної ситуації на об'єкті. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І з 1 жовтня, тобто від сьогодні, всі водії зобов'язані включати ходові вогні або ближнє світло фар, рухаючись за містом. Національна поліція України нагадує автовласникам про необхідність дотримання цієї норми правил дорожнього руху.
Дана вимога пункту 9.8 правил дорожнього руху діє з 1 жовтня по 1 травня, є обов'язковою для виконання і покликана підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги, як у світлий час доби, так і в темний. Саме в цей період у зв'язку зі скороченням світлового дня і погодними умовами виникає необхідність в підвищенні рівня видимості автомобіля для пішоходів та інших учасників руху. За ігнорування цієї норми, згідно з частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення водіями транспортних засобів правил користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів, передбачений штраф в розмірі 425 гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Сьогодні жителі Тернівки відзначають день заснування свого мікрорайону з болгарськими танцями, співами та смачними національними стравами. Адже Тернівка понад 200 років є місцем компактного проживання болгар. В даний час у Тернівці проживає понад 10 тисяч населення. 30% з них – це етнічні болгари. Для місцевих жителів день народження їх мікрорайону – ще один привід зустрітися та поспілкуватися. Тернівка – це як віддільне держава. Тут всі друг друга знають, всі знають, всі разом празднують праздники, разом горе розділяють. Тобто как бы, тут все зовсім по-другому, не так, як в місті, кожен сам за себе. Поэтому здесь, если есть проблемы, решают вместе. Если есть радость, радуются тоже вместе. Для тернівчан місцеві творчі колективи підготували святкову програму, а спонсори свята – безпрограшну лотерею. Так масштабно день заснування мікрорайону святкують вперше. В Терновке живе більше 30 національностей. Всі етноси між собою отлично ладять. Всі ми вместе працюємо на те, щоб наша культура росла, крепла, развивалась, чтобы наша Украина была мирной, свободной и процветающей. Хочу пожелать всем вам добра, мира, благополучия. Пожелать старшему поколению, чтобы все ваши дети, внуки, правнуки оправдали все ваши надежды. Дорогие друзья, с днем рождения, здоровья, мира и благополучия. С праздником! Гості свята завітали не лише з добрими словами на адресу тернівчан, а й з подарунками. Завдяки співпраці місцевої адміністрації з депутатським корпусом, в цьому році вдалося налагодити інфраструктуру району. Зараз завершується ремонт місцевої лікарні, додали автобусних маршрутів. Найближчим часом розпочнуть роботи зі встановлення зупиночних комплексів. Терновка потихоньку движется вперед, делается водопровод, асфальтируются улицы. Мы должны быть краше, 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 а людям, конечно же, здоровья, счастья, удачи и мира. В якості подарунку ми зробили багато доріг, тротуари зробили в мікрорайоні Тернівки. Сьогодні відкриваємо дитячий майданчик в мікрорайоні Тернівки. Дуже вдячний за співпрацю депутатському корпусу, який співпрацює з адміністрацією. На честь 224-ї річниці з дня заснування Тернівки подяками і грамотами нагородили людей, які допомагають місцевій адміністрації в розбудові мікрорайону, а також відзначили нагородами кращі творчі колективи. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Таємнича ніч володарів темряви. Миколаївський зоопарк урочисто відзначив закриття літнього сезону. Захід приурочили ще до одного свята – Всесвітньої ночі кажана. Що ж відбувалося в зоопарку і чим цього року здивували гостей, бачили наші кореспонденти. Нещодавня Всесвітня ніч кажана надихнула працівників зоопарку саме на тему володарів ночі. І таким чином привернути увагу громадськості до проблеми вимирання цих тварин. Если начнешь вот толдычить, знаете, вот охраняете летучих мышей, надоело. А если вот, вот таким образом, шутливым каким-то, то может быть кому-то, говорится, до кости головного мозга и дойдет. Вот. По-разному надо влиять на сознание людей. Вже у сутінках зоопарк мінявся на очах та поповнювався новими жителями. В кожному закутку можна було зустріти жителів ночі та містичних створінь. Алеями розгулювали мавки, чорти, головний володар темряви – напівлюдина, напівкажан Дракула та його наречені – прекрасні та небезпечні.
За всіми цими масками та гримом ховалися студенти Миколаївського вищого училища культури. Ну, що мені це цікаво по моїй професії, учусь, мені це цікаво участвувати, виступати. А що за професія? Режисер масових мероприятий. Працівники зоопарку також не відставали. Начальник відділу кадрів, наприклад, була в костюмі кажана, який зробила своїми руками. Старший інспектор кадрів Олена Шутова виконала роль віщунки Руни. Ну, як сказати, і предложили, і якась і моя була частина в цьому, тобто я, це моє. Кожна жінка, по суті своїй, вона ведьма. Как бы там ни было, поэтому я думаю, от маленьких девочек до старших уже женщин такого возраста, всем это все интересно. На гостей чекали різноманітні інсталяції, виступи артистів різноманітних жанрів, акробати, музиканти, чеканці монет, постановки римських боїв тощо. А вже коли темрява заполонила все навколо, на присутніх чекав святковий концерт, який відкрила учасниця проєкту «Голос діти» Ольга Трашкальова. Продовжили свято хореографічні та вокальні колективи міста, циганський ансамбль «Бахтале», хореографічні колективи «Каприз» та «Феєрія» та багато інших, щоб запалити ніч у зоопарку новими фарбами. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І «Життя» – це мандри, і громадська організація Асоціація лідерів туристичного бізнесу в Миколаївській області з нагоди Дня туризму та річниці свого створення подарували городянам справжнє свято. Біля сотні миколаївців зібрались біля центрального входу у зоопарк. Місце для заходу вибрано не випадково. Зоопарк є одним із головних достопримічательностей, візитної карточки Миколаєва. Ну і спасибо директору зоопарку, що розрішив, предоставив площадку для такого мероприятия. Миколаївська організація Асоціація лідерів туристичного бізнесу в Миколаївській області вже рік займається створенням якісного туристичного продукту, який Миколаївщина може запропонувати туристам. Потому что мы хотим сделать более привлекательной нашу Николаевскую область и популяризируем ее, каждый по-своему, потому что это и отели объединились, и туристические операторы, и туристические агентства. Не надо называть один из объектов, его надо закольцовывать, потому что как бы маршрутов много, и естественно надо включать и зоопарк, и музей, и все, то есть показывать комплекс услуг. В рамках заходу проходила і туристична лотерея. Учасники, люди, які заповнили анкети, мали змогу виграти гарячі тури Україною. Переможцями ставали не лише дорослі, а й діти. Та головним призом була подорож на Новий рік до Парижу. Її виграв Максим Дученко. Чоловік зізнається, на заповнення анкети його підбурила дружина. Та він і гадки не мав, що стане володарем головного призу. Для мене це, відкровенно говоря, велика радість. Ну, я навіть в близьких мрях такого не думав. Навіть не можна предполагав, що таке може бути взагалі. Скоріше всього, щасливий випадок, так як, ну, відкровенно говоря, навіть я близько в мислях такого не було, що таке може бути і случиться іменно зі мною. Ну, я приємно удивлен. На завершення всіх присутніх пригостили солодощами, а миколаївські музиканти зіграли улюблені з дитинства мелодії. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні зранку для маленьких глядачів свої двері гостину відчинив Миколаївський обласний театр «Ляльок». 46-й сезон розпочали з прем'єри вистави «Рукавичка». 46-й театральний сезон відкрито. Ще за годину до початку вистави біля будівлі Миколаївського обласного театру «Ляльок» почали збиратися маленькі глядачі. Батьки поспішають до каси за квитками, вишукуються у великі черги. Нам дуже подобається сюди ходити, досуг організовуємо. Діти дуже люблять. От маленький, ми з 2 років ходимо, все время сидимо, нам подобається, просимося. Аншлаг глядачів, на думку лялькарів, обумовлений тим, що театр перебував на канікулах. Тому дітлахи вже встигли засумувати за казковими персонажами на сцені. Актори ж відповідають взаємністю.
Мы ужасно соскучились за лето за своим зрителем маленьким. Вы знаете, все-таки у нас какой-то немножечко семейный театр. И мы за свои... Часть нашей семьи отдыхала, это дети. И вот сейчас мы их ждем к себе опять назад домой. Мы считаем, что это второй дом для них. Вже за доброю традицією, яка склалася у театрі десятки років, перед початком вистави, пісні та танці в колі маленьких глядачів. Діти у захваті. Потім, власне, і сама вистава. Має назву «Рукавичка». За задумом режисера-постановника, мотиви добре відомі зі старої дитячої казки. Додали гуцульських мотивів. Маленькі глядачі уважно спостерігали за діями на сцені, сварили лисицю, яка ображала тваринок, та голосно раділи доброму фіналу. Ми безумно раді, що начало сезону вот такое солнечное, яркое, с премьерой интересной. Так что милости просим весь сезон к нам. У новому сезоні актори підготували 4 прем'єри. У планах відкрити батьківську школу, де лекції читатимуть психологи та педіатри. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на набережній Миколаївського яхт-клубу сьогодні зранку зібралось чимало рибалок. Але не просто провести час. На відкритому чемпіонаті з риболовлі серед людей з обмеженими фізичними можливостями вони доводили, хто з них найвправніший. Погода змаганням сприяла, тож кілька годин сидіння з вудкою біля води стали і відпочинком, і дозволили відчути азарт змагань. Саме за це і полюбляють цей вид спорту. Цей турнір завжди збирає багато учасників. Можна побачити представників інших видів спорту, які вирішили змінити, наприклад, шпагу на спінінг. Богдан хоч і найменший учасник чемпіонату, але вже досвідчений. Мені подобається рибалка, тому що я люблю рибачити. А от Тетяна вперше спробувала свої сили в риболовлі. Те, що зголосилася брати участь у турнірі, не шкодує. Захотіла спробувати щось нове. Мені подобалося. Свіжий воздух і хороша погода. Зустрітися з друзями лишній раз. За правилами змагань враховується вага спійманої риби. Якщо молодь власних секретів, як наловити більше, ще немає, то досвідчені рибалки із задоволенням діляться ними. Руслан Бузік, без перебільшення, один з найкращих знавців цієї справи. До риболовлі завжди готується ретельно. І неважливо, змагання це чи просто ловля для душі. Четвертий рік, боротьба наростає. Вот, я думаю, что сегодня такая конкуренция посерьезнее. Рыбка ловилась плохо и будет играть роль граммы. Секрет, ну да, надо очень любить вообще общение с природой, рыбалку, людей. Ну, наверное, вот это самый главный рецепт. До речі, Руслан Бузік і став переможцем цьогорічного відкритого чемпіонату. До його результату понад 300 грамів так ніхто і не наблизився. Переможці отримали не тільки медалі, а й корисні для рибалок подарунки. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день. Субота, 1 жовтня. Я бажаю вам тільки теплої та гарної погоди і родинного затишку. До побачення.